Доброго ранку всім, хто починає цей новий день разом із нами. Це «Ранок вдома» і ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрьський. Музичний настрій створює маестро Руслан Шукюров. А новими рецептами ділиться кулінарний експерт Чаба Бакош. Сьогодні наша команда підготувала історії про художника, який займається екстремальним живописом під Бахмутом. Про те, чому переобладнані літаки Су-24 називають кошмаром для путінських військ. Про освітню систему Канади для українських школярів та медпослуги для наших біженців у Румунії. Про незвичайний музей в Житомирі та про новий зоофрендлі мурал у Києві. Про те, чи можливі стосунки на відстані, поговоримо з нашою психологічною консультанткою Іриною Фроловою. А про документальний фільм, знятий під час окупації Херсону, з його авторкою, журналісткою Анжелою Слободян. Та перш ніж перейдемо до реалізації ранкових планів, подякуємо нашим Збройним силам. Віримо, підтримуємо і дякуємо за кожен новий день. Сьогодні ще на день ближче до перемоги. На календарі 28 вересня і сьогодні день народження пеніциліну. Святкуватимемо день пліснявий. Пліснявий, яка рятує життя. Саме цього дня 1928 року шотландський мікробіолог Олександр Флемінг виділив антибактеріальну речовину і назвав її пеніцилліном. Це був такий перший антибіотик. Відкриття пеніциліну зменшило відсоток смертності від бактеріальної пневмонії у солдатів з 18% до 1%. Про інші видатні події 28 вересня в рубриці «День в історії». «1618 рік. У Брюсселі відкрився перший у світі ломбард. Ідея видавати кредити під заставу майна належала вихідцям з італійської провінції Ломбардія. Незабаром така фінансова практика поширилась усією Європою. Свого часу до послуг ломбарду вдавалися і представники королівських династій. Одного разу королева Кастилії Ізабелла I залишила під заставу свою корону, інкрустовану діамантами. Головна перевага ломбардів – це можливість швидко отримати гроші. Зйомки для всесвітньо відомих глянців, робота зі знаменитими брендами та режисерами і звання секс-символу. Сьогодні актрисі та моделі Бріджит Бардо 89 років. Найвідоміша француженка 20-го століття народилася в Парижі. Доленосною для неї стала зйомка для обкладинки журналу «Ель». Якось Бардо на першій шпальті помітив режисер та її майбутній чоловік Роже Вадим і зняв красуню у фільмі «І Бог створив жінку». Після виходу стрічки на екрани режисери встали в чергу, чоловіки скидали тони троянд на її будинок, а жінки копіювали стиль Бардо. Загалом акторка знялася у 48 фільмах, а після завершення кінокар'єри присвятила себе боротьбі за права тварин. 28 вересня 1929 року – день народження українського поета Дмитра Павличка. Усе своє життя він боровся за популяризацію української мови. Одного разу вчителька попросила маленького Павличка продекламувати польський патріотичний вірш. Він відмовився і додав «Я українець». А згодом один із віршів самого Дмитра Павличка став дуже відомою піснею. Два кольори мої, два кольори. Ви червоне, то любов. А чорна журба. Павличку разом із композитором Олександром Білашем створили «Два кольори за одну ніч». Поет написав десяток томів поезії і стільки саме перекладів, а ще сценарії до фільмів «Сон» та «Захар Беркут». 2004 року Дмитрові Павличку присвоєне звання Героя України. А яким буде 28 вересня 2023 року, залежить від кожного з нас.